Сьогодні середа, 14 березня. Ви дивитесь випуск полтавських телевізійних новин. Квіти, нагороди та стяги в обласному центрі відсвяткували День українського добровольця. Вулична каналізація забивається, а нечистоти стікають у підвал. У Полтаві на вулиці Полюсній 1 жителі скаржаться на сморід. Антонич від А до Я. В обласному центрі презентували книгу-енциклопедію про життя письменника Богдана Ігоря Антонича. Зараз про ці та інші події протягом наступних 20 хвилин. Квіти, нагороди та стяги у Полтаві відсвяткували День українського добровольця. На урочистостях в обласному театрі імені Гоголя нагородили родини загиблих та організували концерт. Із полтавськими добровольцями на заході спілкувалися мої колеги. Не спіши, на вона зачекає, ще ми. На урочистостях родини загиблих та добровольці. Серед них полтавець Володимир Соломін. Воювати на Схід пішов після Революції Гідності. Каже, нині влада про бійців піклується недостатньо. Більше підтримки добровольці отримують від бойових побратимів. Це, як мінімум, люди, які мислять так же, як і ти. Ну, настрой позитивний, різний, і позитивний, і негативний, один настрой, можна сказати. Одні якісь соображення, руководителі нашого государства роблять вид в плані того, як вони беспокоїться, в плані от цих всіх мероприятий. 11 наших земляків-бійців нагородили орденом «Лицарський хрест добровольця» посмертно. Відзнаки вручили родичам загиблих. Лицарський хрест добровольця Антона Грицая отримали його батьки. Мати пані Тетяна розповідає, пам'ять загиблих бійців шанують. А нам, я кажу, ти Бог вивів. Кожну неділю ми ходимо до своїх хлопців, і це не тільки я, а ті мами і дружини загиблих, які похоронені біля наших хлопців. Разом із добровольцями із липня до жовтня 2014-го у зоні бойових дій перебував військовий капелан Максим Кролевський. Каже, пам'ятає початок конфлікту на сході України. Той бойовий дух, з яким вони йшли, і навіть я, як священник, я дуже дивувався, звідки ми виховали таке покоління молодих людей, яким по 20, по 25 років, а вони готові сьогодні скласти своє життя. Живуть, начебто, останній день був. Прийшов на урочистості і доброволець Віталій Степанов. Для нього такі заходи – можливість зустрітися із друзями. Говорить, із бойовими побратимами зберігають зв'язки, незважаючи на труднощі. Дуже мало залишилось добровольців, тому що всі добровольчі батальйони пройшли через котли. От, і хлопці, дуже багато хлопців, які не повернулися звідти. А ті, які зараз, у них теж є певні труднощі, це хвороби, це різнобокі такі, як домашні потреби. Нагадаю, 14 березня День українського добровольця відзначають вдруге. Це свято затвердила Верховна Рада у січні минулого року. Лілія Пархоменко та Богдан Казирід. Полтавські телевізійні новини. Три поранення та бойові нагороди. Полтавець Володимир Терещенко День українського добровольця розповів про свій військовий досвід та мирне життя. Про це із бійцем-земляком спілкувалася Лілія Пархоменко. Коли йдеш на війну, ти осознаєш, що ти можеш не повернутися. Володимиру Терещенку 49. Із позивним «Топаз» півтора роки воював у зоні бойових дій на сході України. Аби взяли захищати державу, тричі ходив у військомат. У квітні 2014-го полтавець потрапив у загін територіальної оборони. Із червня на позиціях під Слов'янськом. Пізніше були Мар'їнка, Щастя, інші міста на передовій. 14-й год, постоянные боевые действия. Марьянка район тяжелый был, специфический очень район такой. Тем более последние стояли, постоянно прорывы, постоянно боевые столкновения непосредственно были. Артобстрелы это 5-6 раз в день постоянно накрывали. Вдруге поїхав у зону проведення бойових дій у червні минулого року. Повернувся 1 січня. Загалом Володимир Терещенко воював півтора роки. За цей час тричі був поранений. Згадує один із випадків. У 15-му році мене підбили були. Ми з Сіленівки вивозили дітвору. Вдалося перехватити відправку дітей на Росію. З інтернату вивозили. Я прикривав автобуси, БТР отримав міну.
Ребята полтавские волонтеры забрали мой БТР, притянули сюда, в Полтаве его отремонтировали. За цю спецоперацію отримав орден за мужність 3-го ступеня. Свої нагороди, каже, вдягає рідко, соромиться. Володимир Терещенко розповідає, доки був на фронті, покинула дружина. Пізніше померли батьки. Нині, говорить, сам звикає до мирного життя. Якщо 15-16 рік ці фрази нігде не звучали, то вже зараз почали з'являтися фрази, ще от як при Афганістані, от во время Афганістана, ми вас туди не посилали. Це плохо. Це дуже плохо, тому що люди не розуміють, що відбувається. Володимир Терещенко – старший сержант 28-ї бригади військової розвідки. Також був учасником війни в Афганістані та ліквідатором аварії на Чорнобильській атомній станції. Лілія Пархоменко та Євген Ковальчук – полтавські телевізійні новини. І до подій на сході України. Протягом минулої доби у зоні проведення антитерористичної операції одного військового поранено. Його доставили до лікувального закладу. Стан задовільний. За 13 березня незаконні збройні формування 4 рази обстріляли українські опорні пункти в зоні АТО, повідомляє речник Олег Сушинський. На Луганському напрямку по укріпленнях неподалік населеного пункту Луганське противник застосував гранатомети та великокаліберні кулемети, а по позиціях поруч з Артемовим – гранатомети і стрілецьку зброю. На Донецькому напрямку окупанти вели вогонь з 82-мм мінометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по опорних пунктах сил антитерористичної операції неподалік Пісків. Зі стрілецької зброї обстріляні захисники шахти «Бутівка». Змінити запобіжний захід. З таким поданням звернулися до апеляційного суду Полтави підозрюваний Геннадій Капканов та його адвокат Ігор Гонжак. Тримання під вартою залишили. Нагадаємо, 26 лютого для Геннадія Капканова Октябрський районний суд Полтави обрав запобіжний захід, а саме 2 місяці тримання під вартою. Полтавця підозрюють у посяганні на життя правоохоронця під час затримання у листопаді 2016 року. Також Геннадія Капканова підозрюють в організації хакерської мережі «Avalanche», яка по всьому світові вразила вірусом майже 500 000 комп'ютерів. Кібератаки спричинили збитків на суму 6 мільйонів євро. Жоден доказ, який долучено свідчим того питання про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, він не свідчить про те, що в діях Капканова Геннадія Геннадійовича наявні ознаки кримінального правопорушення, передбачено статтею 348 Кримінального кодексу України. У матеріалах, які стосуються судової справи позивача Сергія Капліна проти виконавчого комітету Полтавської міської ради щодо підвищення вартості проїзду, ми повідомляли, що 21 березня справу розглянуть по суті. Прес-служба Полтавського окружного адміністративного суду уточнює, 21 березня відбудеться підготовче засідання. Розгляд цієї справи по суті призначать по закінченню підготовчого засідання. Тож, дату, коли в цій справі буде поставлено остаточну крапку, оголосять 21 березня. Копійки номіналами 1, 2, 5 і 25 більше не карбуватимуть, а дрібні купюри замінять новими монетами. Про це повідомив виконувач обов'язків голови Нацбанку Яків Смолій. Нові гроші з'являться в обігу з кінця квітня. Репортаж від наших київських колег. Такий вигляд матимуть нові 1, 2, 5 і 10 гривень. Історичні постаті, викарбовані на монетах, такі ж, як і на купюрах. У Нацбанку кажуть, в обіг ці грошові знаки введуть наприкінці квітня. Міняти старі купюри на нові монети не конче. Паперові гроші і далі будуть дійсні, однак друкувати їх припинять і так поступово замінять. Це допоможе заощадити 1 мільярд гривень, кажуть у Нацбанку, адже купюри зношуються за рік, а монети – за 20. З липня припинять карбувати і монети номіналом 1, 2, 5 і 25 копійок через знецінення. Щоб вивести їх з обігу, Нацбанк запровадить систему заокруглення. Якщо товар коштує, наприклад, 5 гривень 95 копійок, ціну округлять до 6. Якщо 5 гривень і 4 копійки, то до 5. Під час розрахунків банківською карткою сума округлятися не буде. Наші розрахунки свідчать, що ціни від запровадження заокруглення не зміняться, а отже реалізація цієї ініціативи не призведе до порушення товарів і послуг.
Запровадження правил заокруглення не буде мати впливу на інфляцію, як прямо, так і опосередковано, оскільки йдеться про правило заокруглення всіх товарів чеку, а не про ціни на окремі товари. Заміна купюр монетами свідчить про знецінення гривні, вважає інвестиційний банкір міжнародної компанії Сергій Фурса. Коли гривня тільки стала гривнею, тільки стала національною валютою, курс був 6,18 до долара. Зараз курс 26. Тобто більше ніж в 10 разів гривня впала в ціні. Тобто вартість оцієї одної гривні впала в 10 разів. І зараз вона дорівнює 10 копійками, які були тоді. Тобто логічно, щоб не обслуговувати весь цей грошовий обіг з купюрами, вам легше створити монети. У Нацбанку кажуть, від дрібних монет вже відмовилися майже 20 країн світу. У Норвегії, наприклад, іще 72-го року. А дрібні купюри замінили монетами, зокрема, країни Євросоюзу. Олексій Гоман, Сергій Гільдія, Вадим Тимофєєв. Новини на першому. Школа горіла у селі Крутівщина Великобагачанського району. Близько 60 людей евакуювали. Пожежа виникла у класі, потім вогонь поширився на дах будівлі. Площа займання – 200 метрів квадратних. Сталося це близько 14 години, повідомила речниця обласного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Світлана Рибалко. Ліквідовували пожежу більше двох десятків рятувальників. Травмованих та загиблих немає. Причину займання встановлюють. Найдорожчий проїзд серед міст обласного значення. У Горішніх Плавнях з квітня тариф на перевезення пасажирів міськими маршрутами становитиме 6 гривень. Таке рішення ухвалив виконавчий комітет Горішньоплавнівської міськради. Тариф встановили для товариства «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат», яке і надає послуги із перевезення пасажирів. Нагадаємо, у Полтаві, Кременчуці та Миргороді вартість проїзду автобусами по місту – 5 гривень, у Лубнах та Гадячі – 4. До прикладу, 6 гривень коштує поїздка певними маршрутами Дніпра, Харкова та Києва. І до інших тем. Вулична каналізація забивається, а нечистоти стікають у підвал на вулиці Полюсній, 1 у Полтаві. Мешканка цього будинку Галина Черкас та її сусіди скаржаться на сморід. Жінка говорить, їдкий запах нечистот на подвір'ї, у підвалі, під'їздах та квартирах на нижніх поверхах. Розбиралися у ситуації Лідія Риченко та Олексій Липоватий. Теплотраса, що проходить біля багатоповерхівки на вулиці Полюсній, 1 у Полтаві, перетинається з вуличною стічною трубою. Проблеми із каналізацією та нечистотами, що стікають у підвал цього будинку, почалися у 2013 році, каже мешканка Галина Черкас. Фекалії течуть в підвалі по лотку, де проходить теплотраса. Теплотраса гріє. В під'їзді воняє, в квартирах воняє, вікна повідкривали. Зараз зима, а ми повідкривали вікна, гріємося, а завтра нам піднімуть тарифи. Бо оці ж за оцю, що йде теплотраса в фікаліях, вона йде через двір. Вона пішла і туди, бо те саме. Вона ж випаровується, тепло то виходить. Мешканці будинку Галина Черкас та Надія Погребняк кажуть, зверталися письмово до підприємства «Полтававодоканал». Там їм пообіцяли загерметизувати каналізаційний колодязь. Але й досі питання залишається відкритим. Мало того, що ми дихаємо цими, що воно вредне для людей, і тим більше, що і аварійна ситуація, бо підмиває дом. Просто вже сили немає терпіть оцей запах. У підвалах у людей знаходиться і консервація, і заготовка вся на зиму. І оце ми, що це все чисто пропитується цим запахом, що запах іде аж до п'ятого етажа. Це постійно. 12 березня працівники служби водовідведення прочистили вуличну каналізаційну мережу на вулиці Полюсній, 1. Вона була забита побутовим сміттям. Також викачали воду. У зв'язку із таненням снігу її рівень у колодязі піднявся. Ділянку каналізаційної мережі будуть дообстежувати, вона проблемна. Є багато старих інженерних мереж, так як і каналізацій, і других інших, які проходять під землею. І, можливо, вони якось впливають на підтоплення цих підвалів. Ну, подальшому будемо шукати в архівах старі схеми, розбиратися, знаходити причини та ліквідовувати. Віктор Вовк каже, нечистоти, що потрапляють до підвалу будинку, повинні викачувати працівники житлово-експлуатаційної дільниці. Далі говорить заступник начальника комунального підприємства ЖО2 Михайло Лукін.
Действительно, попадают полонканки по трассе, попадают фекальные воды в этот подвал. Но, к сожалению, мы сейчас сделать ничего не сможем. Почему? Потому что у водоканала стоит коллектор. Как только водоканал снимет подпор, чтобы можно было куда-то отвести воду, моментально займемся, будем говорить, откачкой, очисткой подвала и так далее. Інженер дільниці Віктор Вовк говорить, у Полтаві каналізаційні системи забиваються постійно. Щодня до них надходить близько 50 заявок. Можливості реагувати на всі відразу немає, бо на викликах працюють 7 робочих бригад. Лідія Риченко, Олексій Липоватий, Полтавські телевізійні новини. У Полтаві розпочався обласний зліт юних краєзнавців. Його проводять в 35-те. Цьогорічний захід присвятили 65-й річниці туристично-краєзнавчого руху на Полтавщині. Учні з усієї області представляють творчі виступи та роботи із дослідження їхнього регіону. На обласному зльоті близько 100 вихованців пошукових, туристичних та краєзнавчих загонів. Вони з'їхалися до Полтави із 17 районів міст та об'єднаних громад регіону. Цьогорічний формат заходу дещо змінили. Якщо раніше ми запрошували краєзнавців і активістів музеїв при закладах освіти, то в цьому році, крім них, ми також запросили і туристів, тих, хто ходять в туристські походи, змагаються на туристських маршрутах. Це учні Каладинцівської школи Лубенського району. Вони представляють пошукові загони закладу, їх 6. Один з них – патріот. Його учасниця Юлія Нечепоренко разом з однолітками збирають інформацію про бійців АТО. Була цікава зустріч нещодавно із Гавриленком. Ми їздили, наш загін їздив туди і брали в нього інтерв'ю. Він нам розповідав багато чого цікавого, що потрібно любити свою батьківщину, поважати своїх героїв. А пошуковий загін «Еврика» першого Кобиляцького навчально-виховного комплексу досліджує життя та творчість земляків. 16-річна краєзнавець Тетяна вивчала постать українського композитора Віталія Кирейка, який певний час проживав у Кобиляках. Ходили в наш Кобиляцький музей, в бібліотеку, у нас деяка була інформація в школі, робили фото там, де він проживав, тобто все його життя і творчість. Учасники пошукового загону «Чураївна» представляють два туристичні маршрути – славетні імена Глобинщини та стежинами Раїсиних пісень. Останні затвердили минулого року. До цього маршруту входить садиба Раїси Кириченко в селі Корещина, це меморіальний комплекс могила Раїси Кириченко, Корещенська церква Покрови Пресвятої Богородиці, також це перший пам'ятник Раїсі Кириченко і музей світлиця у нашій школі. Переможців та лауреатів зльоту нагородять грамотами та подарують краєзнавчу літературу. Також у рамках заходу учні збирають обереги, сухофрукти, листівки для бійців АТО. Карина Москленко, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини. Антонич від А до Я. У Полтаві презентували книгу-енциклопедію про життя письменника Богдана Ігоря Антонича. Автор книги – Данило Ільницький зі Львова. Видання поєднує у собі ознаки абетки і енциклопедії. Подробиці у сюжеті. Це Світлана Перова. Про презентацію енциклопедії дізналася від знайомої. Я дізналася, що автор цієї збірки достатньо молодий, і тому мені дуже цікаво, чим зараз живе українська молодь, які думки вона несе у світ. Автор – Данило Ільницький. Над книгою «Антонич від А до Я» працював 3 місяці. В ній – ілюстрації, уривки листів, фрагменти фотографій. Тут більш таке оформлення незвичне, молодіжне, в якомусь плані навіть епатажне. Це такий, можливо, відхід від якогось традиціоналізму. Да? І, можливо, це може спонукати більш молоду аудиторію, більш сучасну аудиторію відкрити цю книгу і почитати її. Читацька аудиторія книги – діти, говорить автор. Додає, мета видання стисла та зрозуміла – розповісти про письменника. Важливо перевідкривати, по-новому розповідати, подавати їх живими, цікавими людьми, геніями, геніальність яких проявляється в якихось маленьких, але дуже важливих деталях. Антонич від А до Я – це 80 сторінок думок, ідей та почуттів українського поета, говорить модератор заходу Олексій Неживий. Це не просто письменник, це не просто краще надбання, класичне надбання української літератури, а це складник державної програми духовного розвитку наших сучасних учнів. Нагадаю, абетки енциклопедії «Від А до Я» – це серія книг про відомих діячів української культури.
Ірина Дава, Євгеній Ковальчук, Полтавські телевізійні новини. А я прощаюся з вами, вдячна за увагу, гарного вечора, побачимося. Повідомляю, що сьогодні вночі та завтра в день у Полтаві та області очікується хмарна погода, опади у вигляді мокрого снігу та дощу. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер південно-східний з переходом на північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 2 морозу до 3 тепла, а в день мінус 1 плюс 4. У Полтаві вночі мінус 1 плюс 1, а в день 2-4 градуси тепла.